Я ще там був перший раз. Ще не бачив. Військовослужбовець Іван Мунтян оглядає двокімнатну смарт-квартиру серед міста Хмельницького, яку отримала його родина. Зручно, комфортно. Іван каже, їхній будинок у частково окупованому росіянами Торецьку на Донеччині повністю знищений. А коли виїжджали з охопленого вогнем ворожої артилерії рідного міста, про комфорт тільки мріяли. І на підлозі спали, і в окопах спали. Контракт у мене закінчився ще в 22-му році, у листопаді місяці. Ну, я як служив, так і служу. Нічого не помінялося. Його дружина Катерина з 9-місячною Вікторією, яка народилася вже в Хмельницькому, квартиру, розповідає, вже бачила. Найбільше в помешканні, каже, їй подобається кухня. У мене є донька, старша, 10 років в школі, 5 клас, буде допомагати. Катерина розповідає, з чоловіком у них троє дітей, дотепер вони винаймали житло. В зимній період до 10 тисяч виходить. Дороговато, вважаю. Хочеться, щоб все закінчилось нарешті. І всі чоловіки, жінки, які служать, повернуться додому. За її словами, за житло мають сплачувати за всі вигоди за встановленими лічильниками. Так як він учасник, сказали, можна буде льготи сюди оформити. Чоловік служить, приїжджає раз в полгода, то може раз в год приїхати. Її чоловік каже, має тиждень відпустки, тож за цей час родина планує перебратися в нове помешкання. Воюємо, служимо за нашу родину, за нашу батьківщину, за наших дітей. Ще тиждень і назад на Донбас. Саме таким родинам, де є учасники бойових дій, віддавали перевагу під час розподілу житла, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Цих 19 родарів, які ми сьогодні вручили, 16 родарів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих родарів сьогодні отримали жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту. Троє – це багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей. За його словами, це приміщення та ще одне на вулиці Інститутській переобладнали під кімнати і смарт-квартири за гроші Європейського Союзу. Вартість цього проєкту – 1 мільйон 480 тисяч євро, і це все грантові кошти, це кошти Європейського Союзу. Зі слів голови, в черзі на соціальне житло в міській раді перебуває близько 900 вимушених переселенців. Тож це не останнє тимчасове безкоштовне житло для них. Наразі будується багатоповерхівка на Озерній для вимушених переселенців, також за гроші Європейського Союзу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.